Від долі не втечеш, як би хто швидко не бігав. А ще я вірю в ефект бумеранга. Історії із сьогоднішнього огляду надзвичайних подій якраз такі – про злочини і кару. Не сумніваюся, що сумчанина-грабіжника з першої наздогнав саме той самий бумеранг. А от сам злодій, думаю, уже був впевнений, що відірвався від чоловіка, в якого щойно вкрав з кишені кругленьку суму грошей. Про збіг обставин, в який насправді важко повірити, уже знають у сумській поліції. Хоча потерпілий не зміг наздогнати цього зловмисника, цього грабіжника, випадковий свідок запам'ятав його прикмети, а ще також згадав, що цей підозрюваний довгий час крутився на вулиці Горько разом із якоюсь дівчиною. Він запам'ятав прикмети і зловмисника, і прикмети цієї дівчини. Розчарований та захеканий потерпілий втомився наздоганяти зловмисника. Тож зупинився біля молодика, який саме чекав на зупинці транспорт, і пожалівся йому, що став жертвою грабіжника. Ось тут і з'ясувалося, що чоловік на зупинці – це і є той самий уважний перехожий. Він радо погодився дочекатися разом з пограбованим поліцейських та поділитися з ними своїми спостереженнями. І от треба ж було такому статися, щоб панянка та сама згадана подруга злодія у цей момент проходила повз чоловіків, які чекали на поліцію. Чоловіки, недовго думаючи, самі зупинили незнайомку, підозрюючи її у співучасті у злочині, та утримували дівчину до приїзду поліції. А вже поліцейські, поспілкувавшися із молодою сумчанкою, переконали її в тому, що не варто приховувати чужий злочин. Дівчина погодилася з переконаннями поліцейських і здала свого товариша. Ним виявився 23-річний місцевий житель, який обрав для себе такий нехитрий спосіб заробітку на життя. Поліцейські його затримали і встановлюють, скількох ще сумчан він залишив без гаманця. Дніпровська поліція також уже встановила людей, які, судячи з усього, особисто вирішили стати вершителями справедливості. До відділку поліції зателефонували небайдужі перехожі, які побачили, що посеред білого дня майже у центрі Дніпра четверо чоловіків силоміць затягують у салон автівки жінку. Поліцейські одразу вели план перехоплення, тож довести свою жертву у пункт призначення чоловікам не судилося. Коли ж авто зупинили, на задньому сидінні були четверо – троє викрадачів та жінка із зв'язаними руками, затиснута між ними. За що ж вони, так м'яко кажучи, нечемно обійшлися з цією панянкою, розповіли правоохоронцям. Послухаємо і ми. Було встановлено, що мотивом до вчинення вказаних дій стало те, що жінка, яку незаконно позбавили волі, могла бути причетна до вчинення крадіжки особистих речей у одного із фігурантів. Куди ж чоловіки везли свою жертву і як саме збиралися повертати свої нібито вкрадені гроші, у поліції поки встановлюють. Як і те, чому вони вирішили самостійно розібратися у цій справі, а не написали заяву у поліцію. Теж свідомі та відповідальні громадяни допомогли поліцейським розкрити іще один злочин. Підказали правоохоронцям, де саме мешкає місцевий дилер, який постачав наркотики жителям Кривого Рогу. Хоча сам 23-річний молодик запевняє, що наркотики в його оселі з'явилися випадково. І продавати він їх навіть не збирався. Де взяли дане вещество? Через дорогу во дворі. Тропинка витоптана, я проходила. Нашли на тропинку. Какою целью ви хранили дане вещество? Зачем, я не знав, що там, подобрав на ощупь. Я так предполагав, що там буде. Ви самі употребляєте, да, даний вид наркотиків? Тобто ви поняли, що в трубочках знаходиться іменно це вещество, да, запрещене? Ну, предполагав, я хотів посмотрети, що там. Цель збита була у вас? Ні, тільки для лічного. Для лічного употреблення. Ну, не знаю, як вам, а мені інтонації, з якими поліцейський вимовив своє «зрозуміло», підказують, що йому і справді все зрозуміло. Наприклад, те, що у такій кількості метамфетамін випадково на дорозі не знаходять. А ще не запасаються одразу 5 десятками порцій для власного вживання. Утім, це лише мої здогадки. А от так це чи ні, покаже слідство. Як і в інших історіях, які я сьогодні вам розповіла. А після його закінчення усіх винуватців у них покарають, сподіваюся я. Утім, головне, щоб слідство було справедливим і раптом не були покарані ні в чому невинні люди.